Тільки просто неба. До Криму з'їхалися театри, що виступають суто на дворі. І не лише служать музам, а й бізнесують. На що здатні, бачила Наталія Нагорна. Кожен учасник фестивалю вуличних театрів у Коктебелі буде заробляти гроші. Переможця визначать так. Кому більше грошей переходжі накидають у капелюха, той і переміг. Офіційний старт фестивалю розпочався вогняним шоу, і учасники його дійсно запалювали. Влада Крима запевняє, вони хочуть зробити фестиваль не просто щорічним, а хочуть зробити Коктебель містом вуличних театрів. Сюди зможе приїхати та виступати кожен бажаючий, обіцяють вони. Всього лише два правила. Це потрібно бути трезвим і не можна шуміти після 11 часов. Всім остальним добро пожаловать в Коктебель. У нас є спеціально оборудовані місця для таких виступлень. Учасника цього дійства буде дві спроби показати свої найліпші виступи. Наталя Нагорна, Юрій Мельничук, інформаційна програма «Событія Крим».